Сьогодні, 25 червня, Свята Православна Церква згадує пам'ять преподобного Онуфрія Великого. Преподобний Онуфрій підв'язався в усамітленому житті в пустелі аж 60 років. Змалку він був вихований в Фіфаїцькому монастирі Ерита і замислювався про те, щоб стати подвижником усамітленого життя. Вийшовши з монастиря, він побачив світлий промінь. Спочатку він злякався, але вже потім, почувши голос ангела, він пішов в пустелю шукати подвигів. Знайшовши старця-пустельника, він попросив, щоб той наставив його в подвижницькому житті. Старець приходив до нього кожного року і вже через декілька років, прийшовши до преподобного, спочив. Преподобний Пахнутій розказував про святого Онуфрія, що той, живши в печері, Господь посилав йому великі втіхи, коли його печери виросла фінікова пальма і почав бити струмок ключової води. Пальма, на якої було 12 гілок, давала їсти святому. Вода втамовила його спрагу. Одного разу, коли Пафнутій був у святого Онуфрія, вони, помолившись і на ранок співавши псалми, преподобний Пафнутій побачив, що лице Онуфрія змінилося, і він спочатку злякався, на що святий відповів йому, що скоро я пристану перед Богом, і через своє временне життя відійду до Господа в життя вічне. Помолившись і лігши на землю, святий Онуфрій спочив. Святий Пафнутій, повернувшись до монастиря, а перед цим Онуфрій святий попросив, щоб він розказав про своє життя для того, щоб наставляти інших монахів і благочестивих християн. Преподобний Пафнутій, розповівши це братії Скіта, вони це записали і розповсюджили по інших монастирях, для того, щоб інші іноки і подвижники знали життя святого. Молитвами святого преподобного Онуфрія, Господи, помилуй нас!